хочеш додому – сплати за парковку. Такі реалії життя у комплексі «Острови». Саме на території цього ЖК компанія «Жук» влаштувала платну стоянку. Дійшло до того, що власників квартир просто не пускають, тож одесити змушені платити, аби потрапити у власні домівки. Была управляющая компания «Жук», это управляющая компания застройщика. Летом в домах переизбрали правление, дома ушли на самообслуживание, и управляющая компания как бы прекратила свою деятельность. Но появилась ООО «Жук», которая продолжала, как правопреемник ЧП «Жук», продолжала брать деньги за аренду парка мест. ОСББ, за словами жінки, взагалі не потребує керуючої компанії. Укладено усі угоди на обслуговування будинки та їхньої території з відповідними сервісами. Однак через нахабних підприємців мешканці сплачують двічі. У нас є графа «Уборка придомової території». А по суті, виходить, що цю придомову територію два рази облагають якимись поборами. Тобто перший раз за неї... Мы за нее платим, как жильцы этого дома, за уборку территории. И второй раз платят те люди, которые здесь паркуют автомобили, за парковку, ну, которая подразумевает и тоже уход за этой территорией. То есть человек платит за одну и ту же площадь дважды. Всього на території щонайменше 300 паркомісць. Вартість одного – 6 тисяч гривень. Ще 500 гривень необхідно сплачувати щомісяця. Не згодні розщедритися, автоматично потрапляють у список боржників. До того ж, частину місць продають мешканцям інших комплексів. Управляюча компанія, яка таким образом заключила договор з парксервісом, і парксервіс, я вважаю, що пішов на цю преступну зділку, фактично відкрила ящик Пандори. Тобто завтра у нас в кожному дворі ОСМД, может появиться любой частный предприниматель, любая управляющая компания, с учетом того, что придомовая территория не оформлена ни у кого, и, нарисовав парковочные места, будет продавать эти места людям. Договір на оренду території з мерією уклали ще влітку, тож одеситам пояснили – усе законно і зарадити нічим не можуть, розповідають місцеві. А от поспілкуватися з власником стоянки не вдалося. Я думаю, що вам краще звернутися до нас на офіс, вам директор дасть всі коментарі по цьому поводу. Ну, але ж у вас цей номер зазначено для звернень. Так, ну просто прийомне время у 2 години закінчилося. Тобто мені необхідно дзвонити лише у прийомні години? Дівчинка, я ще раз говорю, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, звертайтесь на офіс. Телефоном Думський порадили звернутися до офісу компанії, який, зазначу, у середу не працює. Ми надалі слідкуватимемо за розвитком подій у житловому комплексі «Острови».